Привіт, друзі! З вами Макс на каналі YouTube Choća TV. Більше року тому я спроєктував директ-екструдер на базі черв'ячного редуктора. Це дуже потужний і в той же час ультралегкий подаючий механізм, що здатен працювати з величезним навантаженням. Але на жаль, в мене не було достатньо необхідних матеріалів, щоб його довести до ідеального варіанту. Тому даний проєкт я надав відомій компанії Mellow 3D, яка внесла гарні технологічні рішення і отримала дійсно чудовий результат. Тому сьогодні у нас на огляді черв'ячний редуктор від Melo 3D. Даний фідер протестуємо на 3D принтері Watry Sapphire Pro. Але спершу покажу головні доробки цієї машинки для друку, які я вам однозначно рекомендую зробити. В рамі робимо отвори з різьбою М4, це буде п'ята точка, щоб вирівняти центр стола. Тобто беремо гвинт М4 та пружинку. А щоб не пошкодити нагрівальну частину, кінець гвинта рекомендую закруглити це дуже важливо. Для тримання дротів також зробив два отвори і зафіксував стяжками. Щоб зменшити навантаження на материнську плату та перегрів заводського мосфету, ставимо додатково другий мосфет на стіл. А для цього робимо отвори в корпусі. Будьте обережні, щоб стружка не попала на електричні деталі. Можна приклеїти скотч, корисний вам лайфхак від мене. З іншого боку, робимо фаски і по тейґвинтами фіксуємо з першу гайками М3. Щоб плата мосфета не торкалася корпусу. Мені дуже сподобалась якість саме цих мосфетів на 25 А. Вони мають кришку на контакти, дуже великий ребристий радіатор і навіть вихід на вентилятори. Схема підключення проста, як на малюнку. Але пам'ятайте, що полярність для контактів стола та материнської плати не важлива, а от полярність контактів блока живлення має бути відповідна. Ось такий результат ми отримали. Тепер проблем з перегрівом у нас не буде, та стабільність роботи стола покращиться. А тепер переходимо до освітлення. Його можна реалізувати по-різному: або світлодіодну стрічку на 24 В та під'єднати до блока живлення, або використати збірку з окремим блоком живлення Крафт. Стрічку клеїмо спереду, Дроти проводимо через отвори профіля. Поєднуємо з кнопкою, попередньо засверливши відповідний отвір під неї. А далі під'єднуємо до нашого блоку живлення Крафт. Ось так досить компактно та надійно вийшло. Таку модернізацію я зробив на всіх моїх принтерах. Ну а тепер розберемо подаючий фідер від Melov і протестуємо. На вигляд він трохи вищий за Orbiter, Libru та Ultra, але при цьому має також саму невелику вагу 143 г разом з мотором. Передаточне відношення в нього складає 19,5. Але ми маємо пам'ятати, що на відміну від Orbiter чи інших, тут використовується майже вдвічі більші подаючі шестерні діаметром 20 мм з більшою площою прилягання філаменту. Що дуже корисно для роботи з надгнучкими резиноподібними філаментами. Також дані шестерні мають синхронізацію. Конструкція проста для користування з мінімальною кількістю деталей. Всі зазори між шестернями та корпусом мінімальні. Співісність отвору філаменту майже ідеальна. Фітинг пластиковий і добре тримає тефлон. Є багато отворів для кріплення, аналогічні іншим фідерам, орбітеру, Лібрі та Ультрі. Єдине, чого не вистачає, так це ручної подачі пластику. Але її можна реалізувати, як це я зробив на орбітері: засверлити отвір у валу мотора та поставити барашек. І про це вже я написав компанії Мелов. А тепер проведемо декілька тестів над гнучким філаментом з мінімальною твердістю по шору 75A. Даний тест показує наскільки гарно тримають шестерні такий м'який пластик. Адже 1650 г це рекорд серед інших фідерів. І це не дивно. Бо тут більші шестерні та більша площа прилягання. Наступний тест теж дуже важливий. Ми з'ясуємо наскільки гарний порахований внутрішня геометрія корпуса і чи не буде зажовувати пластик. Заправляємо, перекриваємо пальцем отвір та максимально крутимо. Але як би я не намагався прокрутити, навіть пальце надавив до болі, нічого не заживало, бо внутрішня геометрія дійсно ідеальна. Я б дуже хотів, щоб компанія Melov зробила короткий алюмінієвий дирек з такою концепцією шестерин і геометрії. На Sapir Plus або Sapphire Pro даний фідер можна поставити через мою проставку. Але я вирішив піти далі та спроектував дуже практичне кріплення, підвідомі та перевірені часом хотенди, e3DV6 та Крейзі всіх модифікацій. До речі, обдув тепер регулюється не тільки з боків, але й по висоті, що дуже зручно та корисно в роботі. Саме кріплення було надруковане лежачи на боку з підтримками. За рахунок цього воно досить міцне та надійне. Всередині є спеціальний пас під фітінгову втулку наших хотендів. Сьогодні ми поставимо е 3 dv 6 від Мелов з тітан мідь-бар'єром. Спеціальною скобою та гвинтами М3 надійно фіксуємо хотенд. Також не забуваємо вставити гайки М3 для гвинтів натяжіння ремня. Якщо виникнуть проблеми, можна скористатися паяльником. Котрим далі запресовуємо забивні втулки М3 в тримачі обдува. Самі ж турбінки 40х10 фіксую гвинтами М2,5, але можна використати і гвинти М3. З'єдную конструкцію довгим гвинтом М340. В нашому кріпленні є спеціальні довгі пази під гайки М3. Це для регулювання висоти. Завдяки цьому можна підлаштувати ідеально обдув під будь-який хотент. Ось така цікава голова в нас вийшла. Ставимо її на портал, протискуючи через прорість, а зверху одягаємо пластину перехідник. Вона універсальна та підходить під шерпу, лібру та мою ультру. Також забиваємо паяльником 4 втулочки М3 і прикручуємо гвинтами м 3 8 до нашої конструкції. Одягаємо ремні та фіксуємо гвинтами. Аналогічна конструкція вже перевірена часом та показала себе в роботі надійно. А я, як і казав, можна поставити різні фідери. Але сьогодні ми тестуємо черв'яка від Мелов, одягаємо тефлонову трубку та обов'язково підбираємо максимально точний розмір її, щоб ідеально встало в наш подаючий механізм. З іншого боку, ставимо кінцевик по осі X. А щоб дроти не заваджали, я всім рекомендую використовувати дуже зручний кабель канал 10х10. З можливістю відкривання стінок, що дуже зручно в роботі. Сам же кабель кріпимо двома гвинтами М325 та М312 до нашої пластини, а дроти за допомогою стяжки. Вийшло надійно, нічого не чіпає та не заважає. Далі ховаємо всі дроти в гнучкий кабель. На жаль, часу зробити гарну укладку немає, але для мене це не головне. Заводську клейку підкладку я не ставлю, бо вона неефективна в роботі. Тому вже не перший рік ставлю звичайне віконне скло 4 мм. Це дешево та практично. Не забувайте перевіряти також правильність температури хотенда, щоб вона була максимально стабільною та не скакала, ну і звісно, калібруємо кроки двигуна нашого черв'яка. У мене вийшло 1069 кроків. А щоб двигун не перегрівався, обов'язково зменшить напругу на драйвері до 06 В. Тепер принтер готовий до роботи. Твердими філаментом він буде друкувати без жодних зауважень, а одна з гнучкими, такими як монофіламент 80A, зараз побачимо. Жодних проблем не виявлено, друкує чудово на рівні з короткими директами. Причому для таких пластиків бажано ставити тефлоновий бар'єр, а в нас стоїть біметал, і незважаючи на це, все дуже добре працює. До речі, деталь дуже складна в друці, так як товщина стінки 0,4 мм, без режиму вази, великі кути нахилу, велика м'якість філаменту. Не дозволяють збільшити швидкість, бо дуже тендітна форма. Я повністю задоволений результатом роботи цього директа Worm Extruder 1.2. Чудово працює з усіма видами пластиків, тому чекаємо нової розробки на базі черв'яка, але вже з короткою подачею. А тепер невеличкий анонс наступного відео. Перед вами остання шоста версія літаючого мішки, яка дуже нагадує мого модернізованого FlyingBier Ghost 5. Так що, хлопці і дівчата, не розходьтесь! Скоро буде цікавий огляд цього чуда китайського виробництва. На цьому я з вами прощаюсь, до зустрічі, бережіть себе!